До співробітників системи безоплатної правової допомоги останнім часом часто звертаються за інформацією щодо воєнного стану, зокрема щодо заборон та обмежень, які накладаються у зв'язку з його введенням. Так, 26 листопада 2018 року Верховна Рада України затвердила указ президента України про введення воєнного стану у 10 областях, в тому числі і у Сумській, на строк з 14 години 26 листопада по 14 годину 26 грудня. По суті, воєнний стан – це особливий правовий режим, який вводиться у разі наявності загрози нападу або військової агресії, або небезпеки державній незалежності України з метою надання, зокрема, додаткових повноважень органам державної влади, органам місцевого самоврядування, військовому командуванню для відвернення загрози, відсічі нападу, забезпечення національної безпеки. Законодавством України, що регулює статус воєнного стану, передбачено обмеження, які автоматично застосовуються одночасно з введенням воєнного стану. Так, це заборона зміни Конституції України, Конституції Верховної Ради Автономної Республіки Крим, заборона проведення виборів президента України, Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, заборона проведення всеукраїнських місцевих референдумів, а також заборона проведення страйків, масових зібрань та акцій. На єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги звертаються з питаннями щодо введення додаткових обмежень та заборон, які передбачені Законом України про правовий режим воєнного стану. Зокрема, мається на увазі обмеження у пересуванні, у зміні місця проживання або перебування на територіях, де введено воєнний стан, комендантська година, крім того, заборона на торгівлю зброєю або алкоголем. На даний час, за інформацією, поширеною керівництвом обласної державної адміністрації, вже встановлено заборону на продаж алкоголю з 23 години до 6, продаж алкоголю військовослужбовцям у формі, правоохоронцям. Крім того, введено додаткові заходи захисту державного кордону України шляхом, зокрема, заборони на здійснення сільськогосподарських робіт на території 1 кілометра від державного кордону з 18 години до 6 без відповідних дозволів прикордонників, заборона на здійснення аеро-відеофотозйомки без дозволів відповідних служб та військових частин, а також зобов'язання осіб, які перебувають у прикордонній зоні, мати при собі документи, що посвідчують особу. Додатково до зазначених заходів планується введення заборони на полювання у прикордонній зоні. Наголошую, що додаткові заходи заборони та обмеження можуть вводитися за наявності відповідних підстав, а не вводяться автоматично із введенням воєнного стану. У випадку необхідності, у випадку введення даних заборон та обмежень, населення в обов'язковому порядку буде поінформовано.